Кандидати на президента, шоумен Володимир Зеленський і чинний гарант Петро Порошенко пройшли медекспертизу щодо вживання алкоголю та наркотиків. Зеленський здав аналізи першим. Від самого ранку його чекали в приватному медичному центрі «Євролаб». За півгодини до візиту будівлю й територію навколо перевірили працівники поліції разом із службовим собакою. Сама клініка належить підприємцеві та телеведучому Андрієві Пальчевському, який підтримує Зеленського на президентських виборах. Я живий, здоровий. Після процедури Зеленський вийшов до журналістів на імпровізований брифінг. Спілкувалися просто на Ганковій лабораторії. Через три дні на глибокий аналіз, через три дні ми отримаємо результат. На Олімпійський я сьогодні приїхав, бо що там немає лабораторії, я не знаю. Ніхто не знає про существування медичної лабораторії, експертизи там. Тому дуже странне було приглашення. Та три дні минули надто швидко. Близько п'ятої години Зеленський отримав результати від Євролабу та опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. Згідно висновків, наркотичних речовин у крові не знайдено. Цікаво, що кров для експертизи в кандидата з акторським бекграундом брав лікар із не менш творчим потенціалом. На відео видно, що це Владислав Кирякулов. На сайті клініки вказано, що він у Євролабі працює масажистом і має медичний стаж роботи 10 років. А ще Кирякулов брав участь у кулінарному ток-шоу та знімався в серіалах «Україна Гудбай» та «Свати 5». Після Зеленського пройшов медекспертизу Петро Порошенко. Аналізи гарант здавав у медичному центрі НСК Олімпійському. Туди голова держави приїхав близько 8-ї ранку. Зважаючи на дивну форму подання, запросили на стадіон Олімпійський. Я сьогодні на стадіоні. Я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. На аналіз Порошенко здав не лише кров, а й зразки сечі та волосся. Дослідження його біоматеріалів проведуть 4 медичні установи столиці. Якщо Зеленський чекатиме на підсумки 3 дні, перші висновки після експертизи над аналізами Петра Порошенка лікарі озвучили практично відразу. Ми використовували декілька способів щодо виявлення психоактивних речовин в організмі. Це були і швидкі тести, результати яких я вже маю можливість оприлюднити. Жодної психоактивної речовини знайдено не було. Упродовж найближчих 2 годин в нас буде можливість провести більш зґрунтовне і змістовне обстеження. Більш тривалий термін займає процедура обстеження волосся разом з волосяним фолікулом. За попередньою інформацією, ця процедура може тривати навіть до 2 тижнів. Нагадаємо, раніше Петро Порошенко пристав на виклик Зеленського щодо проведення публічних дебатів на стадіоні Олімпійському. Також шоумен висунув вимогу пройти медичну експертизу. Проте сам Зеленський відмовився робити це в державному медичному центрі безпосередньо на Олімпійському, як йому запропонував Порошенко. На думку штабу кандидата-шоумена, в держустанові могли би сфальсифікувати підсумки аналізів.